Вітаємо глядачів каналу АТВ. Тих, хто готовий слухати і чути. Довіряти чи розрізняти. Констатувати чи аналізувати. Сьогодні ми спробуємо дізнатися правду про директора Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної допомоги. А ви зважите всі за і проти. Герой проєкту «Чорне та біле» Валентина Трошечко. Трошечко Валентина Вікторівна, директор Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Народилася 19 жовтня 1960 року в селі Вище Веселе Великопісарівського району Сумської області. Закінчила Харківський сільськогосподарський інститут Національно-юридичну академію імені Ярослава Мудрого та Сумський національний аграрний університет. Трудову діяльність розпочала у 1981 році на посаді головного бухгалтера колгоспу. Двічі обиралася сільським головою Мазівської сільради. З 1996 по 2000 працювала начальником відділення державного казначейства у Путильському районі. Наступні три роки – викладачем, заступником декана юридичного факультету УСНАУ. З 2003 року – начальник управління територією Ковпаківського району у місті Суми. З 2004 – начальник управління житлово-комунального господарства Сумської міськради. З 2005-го – перший заступник начальника головного територіального управління юстиції у Сумській області. З 2 червня 2015 року призначена на посаду директора Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На початку нашої програми пропонуємо вам коротке бліц-інтерв'ю, на питання якого ви маєте давати також короткі відповіді, так або ні. Ви готові? Добре. Жінка завжди права? Так. Для вас важливо, як ви виглядаєте? Так. Ви смачно готуєте? Так. Іноді доводиться говорити неправду? Мабуть, ні. Я не вмію брехати, правда. І неправду говорити, я тоді зразу червонію. Зовсім не так. Тобто я не вмію брехати і не вмію говорити неправду. Безоплатна допомога якісна? Якісна. Любов – сенс життя? Сенс життя. Добре. Чому ви, дівчина з глибинки, обрали сільськогосподарський інститут, зрозуміло. А що спонукало вас піти у юристи? Хочу сказати, що я мріяла завжди бути юристом або перекладачем. Але так склалося, що на той час зовсім більше були інші умови для того, щоб поступити до вузу. Там був необхідний робочий стаж – 2 роки. Тобто, в принципі, я мама посовітувала, навіть не мама посовітувала, на той час я би сказала так, купила книжку, подивилася, де я, на яку спеціальність можу піти, яка мені сподобається, і пішла. Ось поступила, так. 6 чи 7 чоловік було на місце, поступила і, в принципі, вивчилася, але потім життя склалось по-іншому. Мені, я завжди вдячна тим людям, які завжди поряд зі мною, і так склалося, що я вже отримала поступила в 30 років десь юридичний. Це Ярослава Мудрого. Серйозний виш. Да. І, в принципі, 36 років закінчила. Тоді 6 років навчалися. Ну, на початку ви починали бухгалтером у колгоспах Путильщини. А як потрапили у перемогу і мир? Це така історія, достатньо історична, можна б сказати. Тому що всі мої знайомі знають про це. Ми, коли з чоловіком одружилися, 8 серпня, і через неділю ми поїхали в Путильщину, туди, коли було направлення. А яким чином було направлення, мені тоді, як людям, які, ну, скажімо так, ті, хто навчалися на 4-5, мали право вибору або по області, або за межами області. Я отримала це право вибору, просто очі закрила, пальцем кнула, попала в Путильщину. І, звичайно, поїхали ми тоді з чоловіком подивитися, де це буде. Це був Путильський район, село Мачулище. І в мене тоді, мабуть, це було просто по молодості. Можна було це зробити те, що я зробила. Коли ми приїхали, побачили, що нам необхідно було 5 кілометрів пішком ходити на роботу. Тому що в Мачулищах там якраз збудувалося село для молодих спеціалістів, давали будинки. І коли показали мені новий будинок, показали, де я буду працювати, звичайно, я зрозуміла, це не хотілося б мені цього, і тому, звичайно, попросила голови колгоспу дати відкріплення. На той час 3 роки ж
Треба було відпрацювати. Працювати, і спеціаліст повинен був відпрацювати 3 роки. Але голова колгоспу сказав, ні, у нас керують кадрами перший секретар райкому партії був тоді ж. І, в принципі, я говорю, де ж його знайти, як мені поїхати до нього? А він каже, тут поряд з нами. Показали, де він знаходиться. Це був, я подивилася, УАЗик. Стоїть серед поля, проводиться якась там нарада. Я підходжу, і мені показали... Така з характером молода жінка. В якому була молода жінка від того, що побачила? Ну, да, в принципі, я хочу сказати про те, що тоді, на той час, було зовсім не страшно, просто необхідно було вирішити проблему. Це потім вже, я зрозуміла, через певний час, куди я йшла, до кого я йшла. Да. Але на той час, дивлюсь, стоїть, мені показали, де перший секретар райкому партії. Це був сідельник Іван Іванович. Показали, це було влітку, звичайно. Я підійшла до нього, він стояв такий симпатичний, високий, білі рубашки з закатаними рукавами. Це для мене образ до сих пір тоді, тому що це було перший раз таке. І хочу, я в нього підійшла і запитала, що я от така-то, така-то закінчила і хочу взяти відкріплення. І він мене запитав, а звідки ти? Я говорю, з Писарівського району. Ну, його це здивувало, і він каже, ми кадрів своїх не відпускаємо, залишишся тут, роботу найду тобі ближче. Ну, хочу сказати, те відчуття, яке в мене тоді було, ну, ближче, то й ближче, подивимося, де буде ближче. Але потім уже, коли я про це проаналізувала, я потім уже дивувалася цьому, тому що хто така була я і хто такий на той час був перший секретар райкома партії, коли він мене запитав, зупинитись їде, переночувати їде, та їде, хоча ми тоді подумали, що вже пізніше і нема туди було. Ми з'їздили на Суми, переночували в родичів. І приїхали і на 9, повернулися. Повернулися в Путивль, і рівно на 9-ту годину ми зайшли в прийомну. Нас уже ждали, секретаря було попереджено про це. І коли ми зайшли, Іван Іванович, хочу сказати, запитав, чи ви їли, чи пили, чи не голодні, чи все хорошо. І, в принципі, уже тоді він визначив, що ми будемо працювати рядом з перемогою. Ну, виходить, що у колгосп ви потрапили завдяки Івану Івановичу, сідельнику, так? Який вас перемогу, був бухгалтером. Да. Це ви потрапили до Царенка? Ні. Це в мир перемога, ви потрапили ні. до Царенка? Це я в мир потрапила до Царенка. А перемога... Теж за допомогою Івана Івановича? Теж за допомогою Івана Івановича. Просто така судьба була. Тому що ви коли... просили про це, чи просто вас оцінили як гарного працівника? Я не просила цього. Я просто так виникли обставини, бо була маленька дитинка. А віддячувати за таке добро вам доводилося, як бухгалтеру, на щось закривати очі? Ні. Я вам навіть випадок розкажу, коли, були я, коли була перша моя робота в Перемозі, село Перемога. Село Бобіно, колгосп Перемога, це я вже починаю путати, забувати, то мій прихід на роботу почався з того, що не хочу озвучувати прізвище, але він почався з того, що я запросила з району перевірку, тому що там були деякі моменти, які я виявила, і запросила на перевірку ревізора, який на той час був єдиний в області, тобто в районі тоді в Путильщині. І, звичайно, кому це сподобається, ні голові колгоспу, ні тим, хто там були в бухгалтерії, нікому не сподобалося. Але це було принципово. І принципово були ті моменти, які ну, потім уже мене по цьому оцінювали. Потім запросили в райком. За вашу принциповість. Так, да, за мою принциповість, в принципі. Ви хотіли себе підстрахувати, напевно, коли це побачили? Бо ні, ви я не люблю несправедливості і ті, хто підставляє других людей. Ну, потім було казначейство у Путивлі, а знайомство із паном Царенком дало вам можливість перебратися до Сум, аби працювати в аграрному університеті. Пан Царенко був вашим покровителем чи другом? Розказувати історію про те, як у мене умовляли знову піти головним бухгалтером, не буду, бо це таки, досить таки непросто було. 3 дні умовлянь, і коли мені сказали, хто ж як не ти, то, звичайно, тоді ми переїхали. І от тоді було момент, коли я зайшла, приїхали в 6 ранку в колгосп «Мир». Царенко Олександр Михайлович
показав, уже заїхали в село, уже він показав, де контора. Це був просто контора, це просто був жилий будинок. Коли розвиднілося, я вийшла, куди я подивитися, куди я приїхала, мені стало страшно, тому що щось ми так довго-довго їхали. Але завдяки і Івану Івановичу, і Олександру Михайловичу, мабуть, це, можливо, це такі покровителі, які мені Бог послав. Тому що по життю вони поряд зі мною були, в таких моментах, коли необхідна була підтримка. Але я ніколи не просила підтримки, вони чомусь завжди були поряд. Справжній чоловік. Особливо Іван Іванович, да. Я йому дуже дякую за це. А яку партійну приналежність ви мали на той час і в часи Незалежної України, враховуючи на той час, чоловіків, які вас супроводжували? Да. На той час, звичайно, нас з чоловіком десь через рік прийняли партію, звичайно, бо тоді без партії посади не могло бути, тому що я працювала головним бухгалтером, а потім вже ж інші посади займала. На той час, да. І я, і чоловік були комуністами. А потім? А потім займали такі посади, при яких взагалі була антиполітична, така вже після того, як все сталося, то все це була антиполітика, скажімо так. І не зараз потрібна була вам партійність? Не потрібна мені була партійність, і зараз на цей час ми аполітичні. А те, що ваші друзі політики, вам не заважає? Абсолютно ні. Ні. У мене друзі політики з різних сфер, тому друзі є друзі. Угу. Політика тут не працює. Робота – це одне, а друзі – це інше. Да. Так? У вашій біографії вказано, що ви рік очолювали Ковпаківську адміністрацію міста Суми і півроку очолювали управління ЖКГ у Сумській міськраді. При якому мері ви туди потрапили і чому ви так швидко звідти пішли? Ну, хочу сказати про те, це ви пам'ятаєте, що коли Царенко був мером, місяць чи два, не пам'ятаю, скільки він там був. Ця ситуація була таки непроста. Мене запросили як спеціаліста з області, тому що область мене знала. І я попала туди при Омельченку. Але звідти вже не змогла піти, тому що мене як професіонала вже не відпустила область. Знову ж таки, чоловіки грають в моєму житті достатньо серйозну роль, це Соколов Микола Олександрович, який знав мене достатньо. Такі всі імениті чоловіки навколо. Який знав мене достатньо ще з тих часів, коли я працювала в Мазівці головоїської ради. І він сказав, що ми знаємо твої здібності, принциповість, ти нам тут потрібна. Коли мене викликали до мера на той час Омельченко, коли мене викликали і запропонували дві посади, і я повинна була прийняти рішення за 30 секунд. Ну, часу на роздумів не було. І по цьому я прийняла рішення працювати в управлінні житлово-комунального господарства, тому що, в принципі, я знала систему і знала ту команду, яка працює, достатньо професійна. 10 років тому ви прийшли в управління юстиції. У 2015 році стали першим заступником начальника обласного управління. Чому все ж таки погодилися очолити зовсім нову структуру? Безоплатна права допомога, хочу сказати про те, що вона в моєму житті достатньо серйозну роль грає. Ще це зараз чи раніше? І раніше. Угу. Чому? Тому що коли працювавши головою сільської ради, і людям необхідна була якась консультація, якісь роз'яснення, то навіть не те, що я вже поступила у вуз, я навіть до вуза і вивчала законодавство, і роз'яснювала, і розказувала, і говорили про те, що в Мазівці не треба було їхати у район, щоб отримувати таку консультацію. І вже відтоді я розуміла, що людям необхідно знати про це. А вже коли я вже була в юстиції, і з перших же днів, коли я працювала спочатку за сектором, потім заступником, потім ми організовували консультпункти в бібліотеках. Вони до сих пір працюють і по місту Суми, і в районах. Угу. Тобто первинна права допомога надавалася безкоштовно. Це дуже важливо для людей. Тобто, зрештою, Валентина Вікторівна, реалізувалася ваша давня мрія, ваша приналежність, скажімо так, надавати людям допомогу безоплатно. А от вам, як жінці, яку завжди поряд супроводжували чоловіки, інколи доводиться показувати характер? Кулаком по столу? Ну, завжди. Завжди? Так. Да. По-іншому не розуміють. Чоловіки?
Ну, взагалі, оточуючи підлеглі, я там знаю, з ким спілкуюся. Я хочу сказати, та команда, ну, що значить кулаком по столу? Ну, так, от сказати, да. Що... Це коли необхідно приймати рішення, то, звичайно, необхідно. А коли швидко треба приймати рішення, тим більше. До жіночих хитрощів вдавалися? І до жіночих вдавалися, звичайно, якщо ж без цього, звичайно. Ну, а ефективніше працює кулак, мабуть, ані жіночі хитрощі? Ні, все повинно бути... Збалансований, Ну, ви маєте юридичну освіту, працювали на юридичному факультеті, тепер надаєте вторинну безоплатну правову допомогу. Скажіть мені, як українка, чи може в нинішніх реаліях українець, звичайна людина, виграти суд, якщо проти нього влада і гроші? Може. І ви робите все для того, якщо щоб це сталося, так? Да. Якщо це в межах закону і по закону, це не, ну, в принципі, людина може виграти цей суд, ми це бачимо, то у нас є такі справи, які, ну, скажімо так, були такі моменти, коли необхідно було йти і проти влади. Тому що не проти влади, а проти тих рішень. Угу. Тобто рішення були або неграмотно, або непрофесійно, або так склалося, таке було рішення. Тому по цьому... Це не тільки може, а й необхідно так бути. А коли ви знаєте, що ви праві на 100%, а програєте суд? Подаю апеляцію. А буває таке, що знаєте, чому програєте? Буває. І все одно вперед. Звичайно. А ви коли-небудь захищали інтереси людини у суді? Особисто ні. А за яким принципом ви набрали собі спеціалістів? Ви зараз говорите, що це не колектив, а команда. Я маю на увазі спеціалістів у ваших центрах вторинної допомоги. Я особисто проходила конкурс в Києві, начальники відділів теж проходили конкурс, а інші спеціалісти інтуїтивно... Тобто неважливо, є в нього досвід, немає в нього досвіду? Ні, це стосується фахівців саме у центрах, а адвокати? Перелік адвокатів? Перелік адвокатів, вони проходять конкурс, вони, ну скільки це вже було, 8 конкурсів, 8 конкурсів. Зараз вже трошки по-іншому було, але три етапи. Кожний адвокат проходив у три етапи. Це здача документів, перевірка документів, це написання тестів і співбесіда вже приїжджала з Києва комісія. А їм це вигідно, адвокатам? Адвокатам? Ну, по-перше, я думаю, вигідно тому, що тут дуже хорошо навчають. Тобто для молодих адвокатів, так? Більше? Кваліфікації потрібно підтримувати постійно. А навчання... Координаційний центр спільно з Міністерством юстиції і регіональний центр проводять навчання із достатньо кваліфікованими працівниками, які необхідні адвокатам. А який у середньому заробіток адвоката, який надає ці послуги? Послуги адвоката сплачує держава, але розрахунки подає в казначейство регіональний центр. Ви можете подивитись, я взагалі не дивилася, які там... Скажімо, середня заробітна плата, або, скажімо так, гонорар нашого адвоката. Але на сайті координаційного центру все відкрито. Від кожного адвоката можна подивитися, скільки там справ. Тобто, якщо справу виграв, отримує зарплату, якщо не виграв? Незалежно, я думаю. Ні, чи ні? Незалежно. Він супровід. А яку зарплату на цій посаді маєте ви? Посадовий оклад, да. У мене 3 тисячі плюс надбавка. І плюс, якщо є премія. От в цьому місяці в мене премія 50%. Може так статися, що адвокати заробляють більше, ніж ви, так? Звичайно. Ну, от ваша робота не пов'язана з політикою, втім, потрапити на таку посаду без допомоги влади, мені здається, складно. Кого в українському політикумі ви вважаєте своїм другом? В Сумському, в українському. Ну, звичайно, Іван Івановича Сідельника. Він не тут доклав руку до вашого призначення? Він не доклав. З інших політикумів, ну, я дуже поважаю Івана Івановича, я дуже поважаю Єпіфанова Анатолія Олександровича. Це ті, скажімо... Стовпи. Да, стовпи. Ну, а в принципі, практично я поважаю, шаную всіх людей, які є поряд. Тому що ті люди, які є поряд, ну, недаром вони знаходяться біля кожної людини, в тому числі і біля мене. Тобто конфліктів у вас ні з ким не було? Слава Богу. Я взагалі Терезій, тому я люблю мир. А чи пробували ви в житті розпочати бізнес? Не пробувала, тому що я навіть не знаю, що з цим робити, правда.
Рахувати ви вмієте? Рахувати я вмію, але там якісь нюанси, щось там треба десь якось. Я цього стратегічне бачення. Стратегічне бачення цього всього. Мені Бог такого таланту не дав, і мене просто навіть і не мрію про це. За всі ці роки, що ви віддали цій справі, вашій службі, що вам вдалося нажити? Що ви маєте? На сьогоднішній день я маю чоловік, звичайно, його власності. Це двокімнатна квартира в селі Косовщина. Ми приїхали із Путивля, тоді, коли знову ж таки на запрошення Олександра Михайловича до вузу. Але так склалося, що нам необхідно було все продати, в той час була достатньо серйозна криза. І ми взяли і кредити, і друзі достатньо хорошо, добре допомогли. І от те, що є. І все? І все. Не землі? Ні, земля є. Земля в Путильщині, є пай. Земля є. Село Мазівка. Здається в оренду, напевно, так? Здається в оренду, і кожної осені ми отримуємо десь 3-4 тисячі на кожний пай. Тобто десь 6-8 тисяч на пай. А розкажіть про вашу родину. Де живуть? Працюють? Чоловік у мене був, скажімо, все життя при техніці, він інженер. В колгоспі поряд з вами, в одному, в іншому? Так, да, в іншому, і в колгоспі, і в іншому, і потім уже в Сумах. Ну, в принципі, достатньо серйозно. Зараз у нього, зараз він практично вже півроку допомагає уже нянчити внуків. У нас одна внучка, це старшого сина Андрія, який в Києві. На канікули вже у школу пішла, і на канікули приїздить до нас, і йому приходиться нянчити. А зараз от у меншого сина народилась у нас двійня буквально тиждень назад. Тобто у дідуся додасться роботи. Да. А ваші сини, вони обрали вашу професію, пішли, так? Менший син – юрист, а другий – менеджер по зовнішньоекономічній діяльності. Але і старший син – він ще і графолог. Не безоплатну правову допомогу надає молодший син, ні? Ні, він не безоплатну праву допомогу, він не працює там. Він працює в одному із судів. Ну, керівник вашого рівня має думати про свій зовнішній вигляд. Діватися нікуди. Скільки ви витрачаєте в місяць на те, щоб виглядати гарніше? Ви знаєте, це правда. Жінка повинна добре і достатньо серйозно, і красиво, і розумно, і талановита. Ну, красива повинна завжди бути. Але не люблю я ходити по магазинам. Не люблю вибирати. Тобто, в принципі, мені в цьому допомагає і мої друзі, якщо необхідно там це зробити. А виглядати це, як у нас завжди є. Ви сьогодні зробили собі красиві прически? І це ми робимо кожного дня. Звичайно, є, скажімо так, парикмахер, до якого я, звичайно, постійно хожу. Свій майстер. Свій майстер є. Ага, а дизайнер улюблений є? Звичайно, все це є. Є? Так. А який бренд обираєте, яких дизайнерів для того, щоб вдягатися? Улюблених у мене завжди ті, які мені до вподоби, коли мені це до вподоби. Тобто неважливо, хто це буде? Неважливо, так. Оце таке. А без чого з жіночих таких нюансів не зможете обійтися ніколи? Мабуть, без доброти, без інтуїції, тому що все рівно інтуїція, вона працює. А там прикраси, парфуми. А, можна? Без цього? Да, без цього можна? Без цього ніколи. Я зразу ж про роботу думаю, а без цього ніколи, звичайно. Для вас жіноче щастя – це що? Це щоб була сім'я щаслива. Щоб були здорові діти, здорові внуки, здоровий чоловік. І, звичайно, я б могла їх радувати і своїм настроєм, і здоров'ям. І красою. І красою. Ну що ж, ми вам дякуємо за те, що ви були в нашій студії. Далі слово незалежному експерту. Саме він скаже, наскільки ви були відвертими у своїх відповідях.
Я не зможу оцінювати інтерв'юера з тих особистих питань, які ви доволі часто їм задавали. Однак, щодо системи безоплатної правової допомоги, я вважаю, що інтерв'юер була не настільки щирою в частині того, що система безоплатної правової допомоги діє під контролем і під управлінням Міністерства юстиції України. Це є державний орган. І тому говорити про незалежність та неупередженість центрів при наданні безоплатної правової допомоги громадян нам України, я би не говорив, особливо у спорах, коли суб'єктом спору є держава або її органи чи посадові особи. Звернув би увагу також, що чинне законодавство, яке не залежить від особи інтерв'юера, воно регулює надання безоплатної правової допомоги, знову ж таки, в дуже обмежених обсягах і в дуже обрізаному, як на мене, вигляді. Сама ідея безоплатної правової допомоги, вона є чудова, однак, як на мене, залишаються обділеними в цій правовій допомозі. Це така категорія населення, як пенсіонери у спорах з пенсійним фондом. Це як захист житлових, майнових та інших прав сиріт, дітей з обмеженими можливостями, недієздатних громадян. Приходиться спілкуватися з колегами. Перше, на що вони жаліються, це не буду називати їхні прізвища, це ручний розподіл справ. Якщо вже в судах діє електронний розподіл справ, то в цих центрах є ручний розподіл справ, тобто справи розподіляються між адвокатами в залежності від уподобань керівника. Це людина системи, і вона буде працювати на систему. Вона, як би вона не говорила, що вона буде працювати на людину, сама система не дасть їй працювати на людину, тому що вона з боку держави, а люди часто з державою сперечаються, в тому числі в судах. Такою була думка експерта, втім, що правда, що ні у відповідях нашого героя, де чорне, де біле, вирішувати вам, шановні глядачі. Зрештою, ідеальних людей не існує. Ви дивилися проект «Чорне та біле» на каналі АТВ. Будьте розбірливими.